Позаяк світає, позаяк весна вже, і перуни бродять в молодих громах, позаяк цвіте озон і хміль наснажень, грає посполити рушення сурма, геть поспалу лінь, і випущену схему, логіку залізну, і чавунний глузд, геть пиху індичу, святобожність стриму, гамлетизм рефлексій і драглі медуз. Геть хандру гугняву і бадьору стеклий, диктатуру страху і страхи тривог. Дихати так легко, видно так далеко, день дзвенить як арф. Хто ти? Смертний? Бог? Підемо разом двоє, навіть як немає поруч ні душі. А як впаде один, ти не зупиняйся, шлях кінця нема. Поки ноги носять, ти за двох іди. Не можу я без посмішки Івана оцю святаву зиму пережить в проваллях ночі, коли Київ спить, а друга десь обріхують старанно. Склепить очей не можу ні на мить. Він як зоря проміниться з туману, але мовчить. Мовчить, мовчить, ні словом не озветься, ані пари, ні з уст. Вусате сонечко моє, несуть тобі три царі і судари, скопарене озлоблення своє. Іваночко, чи чуєш доброокі, їй бо не знаю, що я зле зробив. Чому ж бо й досі твій поріг високий ані відчув, ані переступив, прости мені, недільний наш Хрещатик. Що сівши сидьма ці котли топлю в оглохлій кочегарці, що терплю, коли вже ні терпіти, ні мовчати не можу, що читаючи люблю твоїх Орхана, Незвала і Данте, дев'яте коло прагнучи стремлю, моє ж досьє, велике як майбутнє, напевне пропустив кудрись із трутнів, із тих, що отчий край мені украли. Окравши край, окрали спокій мій, лишили гнів ропавий і кровавий, і право надриватися в ярмі. Сидять по шпарах всі мужі хоробрі, всі правдолюби, чорт би вас побрав. Чи людська добрість тільки й доти добрість, коли без сил, без мужності, без прав допомогти, зарадити, вступитись? Стражденного в нещасті прихистить і зважитись боротися, щоб жити, і зважитись померти, аби жити. Коли тебе, коханий, покарають, куди втечу від соромної ганьби, тоді й прости прощай, проклятий краю, вітчизну боягужу і убивці. Слава Ісусу Христу! Добрий вечір усім! Перший вірш «Позаяк світає» – це був Іван Світличний. Мілю, ти можеш взяти вже папір Іван Світличний і приклеїти. Другий вірш – це був Василь Стус. «Не можу я без посмішки Івана», написаний вже коли Іван був ув'язнений, а Василь ще був на волі і дуже тим журився. Але журився він недовго, тому що скоро він сам туди поїхав. Я вам безмежно вдячна, що ви прийшли. Ваші очі мене страшенно надихають. От. Наталя Половинка запросила мене сюди, щоб я говорила з вами про любов. І я вам принесла портрет, чи образ, чи ікону любові, живої любові. Ось тут вона перед вами. Це унікальна ікона, я скажу два слова про неї. Ви самі, мабуть, бачите, що вона якась неймовірно знищена, стара. Це є барокова ікона. Вона була пишно позолочена. Вона мала темно-зелені і темно-вишневі ризи. Вона мала... Ну, що? Це є намісна ікона з іконостасу. Уявіть собі, коли сюди був іконостас, коли це є намісна ікона.
Це із села Старий Угринів, тепер мученик отець Андрій Бандера, батько Степана Бандери. Отже, молий Степан молився перед цією іконою. Отець Андрій її безліч разів цілував. Але це не є ним замовлена, це і значно старша, вона має більше 300 років, напевно, може і більше, я не знаю. Мене вражає в ній не тільки її вік чи цінність. Цінності її є, немає ціни її взагалі, не існує ціна. Але вона є безмежно ніжна, неймовірно знищена. Вона стояла під дзвіницею, напевно, і дощі, морози, сніги, сотню років лилися по ній. Коли її викинули чи виставили з церкви, я не знаю. І історії я не знаю, тільки зараз я починаю фантазувати, тому що ступінь знищеності видно, що було. Тобто вона не була в добрих умовах. Бачите, бракує низу, рами верху бракує. І хтось вирішив поглумитися над нею і взяв сокиру чи взяв якесь оружжя і двічі сильно вдарив біля ока і біля уст. Це є ікона, ну, скажімо, рівня Ченстуховської Богородиці, де шаблею, пам'ятаєте, різонув по лиці турок. Тут теж когось цей лик нервував дуже сильно, і він вирішив його знищити, і не знищив. Знищуючи, не завдав шкоди, тобто око збереглося і уста збереглися. Подивіться на цю усмішку Монни Лізи. Вона не збагненна, вона сумовито весела. Також, що є цікаво, ця ікона совершила падіння зі стіни. Як вона це зробила, я не знаю. Вона ззаду має залізну жилу, натягнену на цвяхах, які залишилися. В стіні був гак. Тобто, щоб її зняти, треба її підняти і тоді опустити. Отже, вона впала в ту хвилину, коли впав літак, збитий над Донецьком. Коли летіли з неба діти, комп'ютери, одяг, люди падали на дахи, отець Павло Цьвок сидів перед телевізором з жахом, дивлячись, що відбувається, і пив каву, і не міг це. І він почув гуркіт. Він почув гуркіт, тому що це катехітичний зал, а це каплиця, пані Мирослава знає. Ікона просто стояла на землі, так як вона висіла, так само вона стояла. Він якось не придав цьому значення, бо він був вражений тим, що відбувається. І тут в той момент я прийшла, і він і питаю, хто зняв ікону. Він каже, та щось гуркнуло, мабуть, вона впала. Я кажу, давайте я її візьму, відреставрую, чи поклею, чи може щось оце. Я принесла до хати, включила бару. І я 3 дні не могла прийти до тями. Тобто цей погляд, вона є нервотворна абсолютно. Дощ і мороз змив усе зайве. Тобто залишилося головне, залишилося... От, даруйте такий довгий регрес, але ця ікона вартує того, щоб ви знали, що ось. І головне, це написаний оцей текст. Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте готовне вам царство, бо я в залках і я жаждах. Тобто я був голодний, ви мене нагодували, я був спрагний, ви напоїли мене. І про це я хочу зараз говорити, про спрагу любові. Про те, що не тільки ми люди спраглі любові, але Господь теж спраглий любові. Господь теж від нас очікує діалогу, реакції, спілкування. Як ми можемо любити Бога? Звичайно, тільки через нашого ближнього. Ми можемо любити ближнього, робити йому добро, і таким чином ми відповідаємо на цю любов. Я зараз вам прочитаю кусок своєї книжки. Тобто я, крім того, що я малює ікони, дехто з моїх друзів знає про те, що я пишу. Про це знає Аня Сидорович, яка тут є між нами. Тому що Аня мені дуже допомагає, щоб моя друга книжка вийшла. Першу ми разом з мамою написали історії. От. Прочитаю я вам фрагменти з книжки. Ще, перш ніж я почну читати, я хочу вас попросити в одну річ. Отже, моє завдання тут є балакати. Ваше завдання є слухати. Оскільки зараз є рік милосердя, я прошу вас проявити до мене милосердя, коли ви швидше закінчите ваше завдання, ніж я своє. Отець Севастьян буде мені подавати знаки, щоб я...
Отже, на цій короткій історії мене надихнув текст одного воскресного Євангелія, де йдеться вже історія після Воскресіння, коли Ісус другий раз просить закинути сіті. Не знаю, чи всі ви звернули увагу, це 21 глава від Івана. Історія про другий чудесний лов риби на Тиверіадському озері вже після Воскресіння Ісуса. Я назвала це «Жебрак нашої любові». Учні вслід за Петром йдуть рибалити, тобто знов повертаються до свого звичного ремесла. Вчителя розп'ято. Вони в тривозі і в сумнівах. Цікаво, що Іван, який теж був у човні, ретельно перечисляє, хто саме виплив вночі ловити рибу. Симон Петро, Тома Близнюк, якому 8 днів після розп'яття явився Христос і запропонував торкнутися ран. До речі, до ран він так і не торкнувся. Цього не написано в тексті. Натанаїл з Кани Галилейської, сини Заведея і ще двоє. Отже, хлопці повертаються до звичного ремесла. Цілу ніч, мабуть, розмовляли, нічого не впіймали. В ранковому тумані бачать чиюсь постать на березі і чують голос. «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Питання, звернене до них, може означати і турботу, чи ви не голодні, і прохання поділіться зі мною, якщо маєте. Звичайна людина, яка має родину, власне ремесло, не буде блукати берегом зранку в пошуках їжі. Ісус, а це був Він, тут виявляє себе як жебрак нашої любові. Він шукає людину, причому їжа, як така, йому не потрібна. Потрібне просто спілкування. Причому це спілкування потрібне до тої міри, до якої звичайній людині потрібна фізична їжа, щоб жити. Може, тому часто Ісус застосовує трапезу як місце, де виголошує фундаментальні істини. А може, його питання означає, чи я далі є вашою їжею? Чи маєте ви мене? Чи думаєте ви про мене? Чи живете мною? Просить закинути сіті праворуч від човна 153 риби. Учні потім порахували, миттю наповнили сіті. Іван – апостол любові. Серцем відчуває, то Ісус, Господь. Петро, апостол дії, одягається і стрибає в воду, щоб бути першим на березі. Ніхто вслід за Петром не стрибає. Поки учні доплили отих 200 ліктів, тобто 60 метрів, Петро вже встиг розкласти вогонь і спекти хліб і рибу, яка, виявляється, була. Просить Ісус також принести і тої риби, яку щойно впіймали. Навіщо? Ця історія сповнена контрастів, холод світанку і жар вогню. Смуток апостолів і неочікувана радість зустрічі з живим учителем. Пусті сіті і переповнені. Голод за словом і трапеза з Господом. З якою ніжністю звертається Ісус до тих бородатих засмаглих дядьків, дітоньки. Здається, ніде і ніколи перед тим він так їх не називав. Може тому, що вважає їх ще немовлятами у вірі. Я прославлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам, бо так тобі сподобалось. Потім між Христом і Петром відбувається відомий діалог, в якому Господь вже не називає Петра скелею, а тільки Симоне, Йонин. І тричі запитує, чи любиш ти мене? Насправді це є неточний переклад. Він питає, чи кохаєш ти мене? Там є глибший смисл в тих словах. Не просто любиш, чи ти жадаєш мене. І Петро, сконфужений, тричі йому відповідає, так, Господи, ти знаєш, як я тебе люблю, паси мої вівці, паси мої ягнята. Під сам кінець він доручає йому найделікатніших християн, які щойно вилупилися, якби, щойно такі, як ягнята, які потребують кутати їх, які ще не можуть їсти твердої їжі. Тобто Петро має цей мандат пасти. Справді прекрасний текст і багато в ньому таємничого. Я не буду вам все читати з цієї книжки. Трошечки про себе. Але властиво про себе я буду говорити через призму любові. Дуже файно клеїш, дуже гарно. Міля клеїть імена чоловіків, які мене формували, чоловіків мого життя. Почне мій друг Романа, там є Роман Кривдякевич, мій тато. Отже, про мого тата можна дуже багато згадувати.
Я йому завдячую те, що він дав мені впевненість в безумовній любові. Впевненість в тому, що що б я не зробила, як би я в житті не повелася, немає успішної і неуспішної професії. Немає доброї дороги чи недоброї, немає доброго подорожжя чи невдалого. Він подав мені приклад, скажімо так, тата я появилася, коли татові було скільки? 40 років я народилася, тобто це вже був зрілий чоловік. І коли я досягла там 10-20 років, йому було відповідно 50-60 років. Ну, скажімо, зрілого чоловіка з підростаючою юнкою. У нас були такі глибокі теми, веселі жарти. Тато справді мене любив, і я це дуже відчувала. Також у мене був хресний тато. Хресний тато Богдан чи Петро Кирикевич, там є папірець, можна вже його прижити. Хресний тато мій знаходився 30 років у ліжку, прикований, скажімо, хворобою. І я тепер пишу і згадую про те, що фактично я в віці Емілії, я доглядала його. Це теж була любов. Це була любов. Я підтикала йому ковдри, я подавала йому чай. Він був кристалохіміком, був вченим. І тепер я розумію, як важливо було мати таку людину вдома. Це благословення, що я бачила неміч хлопця, який зараз, мені зараз 47, а йому було, скажімо, 45-42, а й отака от дівчинка, так? Тобто це не просто було, скажімо, моїй мамі служити такому чоловікові, тобто братові свого чоловіка, з якого дива вона вийшла заміж за здорового чоловіка доглядати його брата, так? Але це не обговорювалося, це було якось, ну, само собою зрозуміло, Стрийко був нашим сонцем. Це було ясне сонце в хаті, він був порадник, він був... Це і він дав мені, він віддав мене з цілого себе. Він не мав ніколи своїх дітей. І я була його, як то кажуть, цвяшок у голові, чи як це говорить. Тобто вся енергія, всі його історії, музика Бетховена, ліплення з пластиліни, ребуси, віршики, Іван Франко, безконечні Лис Микита, безконечні читання байок. Польська мова, тобто все, що він міг цілий день, що не могли зайняті батьки мені дати, це мені давав мій Стрийко Богдан або ж Петро. От. Потім, звичайно, народилася я в 68-му році. Знаєте, хто пережив 70-ті роки, ви знаєте, що це був за час. Тобто я і, скажімо, 70-ниця, не 60-ниця. 70-ті роки – це ще не погасло багаття на Лисій горі, який палив Василь Стус. Ще не погасли в Карпатах вогнища Івана Світличного, які ходили, скажімо, походами в Карпати з братами Зореннями, з Чорноволом. Де тільки там на природі, в тиші гір, вони могли говорити про сокровенні речі. Ці всі люди вже були в тюрмі. 72-й, Іван залишає мені книжку «Як і чому». Це було період між ув'язненнями і новими ув'язненнями. Ще не затих листоване передсмертні Василя Стуса і Валерія Марченка, Олекси Тихого в карцерах. Вже загинув Михайло Сорока, батько Богдана. Тобто це був час неймовірних репресій, неймовірного прикруту. Я, звичайно, цього не відчувала, виростаючи в люблячій родині. Але через нашу хату, так як шлях з варяг у греки, через нашу хату пролягла путь цих в'язнів. Чому? Тому що мій тато їх всіх знав. Мій тато знав В'ячеслава Чорновола, Оренів, Світличного. І є дуже цікава книжка «Переклади Беранже» Івана Світличного, де він написав моїм друзям Кріпікевичам, які, сподіваюся, ще є моїми друзями. Тобто не всі признавалися до таких людей, так? Згадайте, є історії святих, яких ведуть, допустимо, на ешафот, чи ведуть кудись страчувати. От історія Зеновія і Зеновії. Це, здається, брат і сестра були, Зеновій і Зеновія. Чи історія Тимотея і Маври, чи Хризанта і Дарії. Коли мученика ведуть, і тут раптом жінка, чи сестра, чи будь-хто каже, та це ж мій чоловік, голосно свідчить, і каже, оскільки його забрали,
чи втопити, чи замордувати. Тобто свідчити приналежність до злочинця, так званого, так? Ну, це було, самі розумієте, ну, викинуть з роботи, це як мінімум, так? Все життя знищено, здавалося. От. І тому, оскільки моїх батьків не репресували, не вивезли, не замордували, вони залишилися в себе в хаті, можливо, їх оберігав якби оцей омокор Івана Кропівкевича, академіка, щоб їх не чіпав. Так? Через нашу хату пролягла дорога Івана Сідличного, який досить довго в нас відпочивав, реабілітувався після тюрми. В нашій хаті теж щойно Михайло Горінь, звільнений з ув'язнення, прибув. Тобто цих людей я бачила. Вірші Калинця тато просто мені кожну мить мого життя, коли я почала доростати, закохуватися, він мені підсував цю високого рівня лірику. Так само Ліна Костенко чи Симоненко. Тобто це вже тато мені давав, Зерова читати. Ось. І тому ці хлопці, Василь Стус, Іван Світличний, стали мені безмежно дорогим. Що мене страшенно вразило в Іванові, от не можу я без посмішки Івана, це було про Світличного. Те, що людина змелена м'ясорубкою, фактично перекладач, якийсь сербської, з французької свобідно перекладав, який переклав слово полку Ігореві, мало відоме, в школах не вчать Івана Світличного переклади. Ця людина повернулася з Уралу, тобто його заслали спеціально в високогірний Урал чи Алтай, плутаюся, знаючи, що в нього є проблеми з тиском. Його спеціально тобто, запакували, і він терпів нестерпні болі голови, він вмирав там просто щодня. Не знаю чому, що трапилося, йому робили трепанацію черепа і операцію на мозку. Тобто він повернувся до Львова без частини черепа, тому він мусив носити шолом, щоб при якомусь повороті голови мозок в нього був під шкірою, просто він пульсував. От. Він не міг говорити зовсім. Він говорив очима, жінка його розуміла частково, він плакав часто просто, тому що, ну, уявіть собі, так? Але він зберіг усмішку. Він не скривотів зубами, він не проклинав, він не показував якоїсь ненависті. Він написав чудову річ «Умій суддю свого жаліти, та як ми жаліємо повій». Він написав чудову книжку «Серце для куль і для риб». От. Я зараз роблю малесеньку перерву. Роксоляна з Марією трошки щось заспівають, щоб розрядити цей мій ритм. І тоді ми продовжимо. Yeah.
втрати дух, невже це осінь? В мені горить її волосся, неопалима купина, і витікає, мов ріка, червоне золото крізь очі, заслала світ у непорочі неосвідомого гріха. О, Магдалинонько, постій, ще раз скропи сльозою п'яти того, хто знов цвіте розп'ятий на спогаду яснім Христі. Якби не він, чи б не простяг я вслід тобі сумні долоні, відчуй їх в собі так, як в лоні вчувала трепетно дитя. Тоді йди пріч, залиш мене вростати, як в Голготу в осінь. Благання на устах спеклося, тебе ніяк не дожене. Бо осінь вже не втрат пора, а втілення самої втрати. Вона в мені знаходить брата, з мого породжена ребра. Але кричать всі голоси твого ж німого голосіння. Я ще твоя, я ще осіння. З печаттю смертної яси мені нема ні краю, ні дна. Живу одвічна Магдалина, свята і грішна, двоєдина, неопалима купина. Це був Ігор Калинець. Я знала, що він в тюрмі. Це було якби реальність мого дитинства. Я знала, що його дружина Ірина теж в тюрмі. Я знала, що їхня донечка Дзвінка у Львові виховується бабусею. А я живу в добрій, гарній родині, з татом, з мамою, з бабусею, з дідусем. А оця дитина живе, скажімо, без батьків. Тобто мені про це розказували. Мені такі історії розказували батьки, не боячись, що я десь виляпаюся в школі чи в садку. Але вірші, допустимо, каленцює моя пташка, гірко-гірко каленцює. Був би з мене королевич, полетів би їй у слід. І сказав би, королівно, королівське моє серце, як не любиться, без жалю, на дно моря опусти. Тобто це були такі мої дитячі якби розспівки, це було якби щось зболене, щось. Потім, коли я почала підростати, в мене з'являлися поклонники, хлопці, друзі, скажімо. Андрій Дорош, я ще не написала Андрій Дорош, можеш написати. Гуляючи коли зі мною по Львову, тобто в нас була дуже цікава дружба, я сама його зачепила. Він був значно старший, він мав років 30 з гачком, а я мала там від сили 18-20. І я йому кажу, пане Андрію, от мій дідусь Іван Крикрикевич брав вас з собою колись, і ви ходили разом фотограф Юліан Дорош і маленький Андрійчик, ви ходили по Львову, мій дідусь скільки вам розказав, а я дідуся не застала, я народилася півроку по його смерті. Чому би вам тепер мені не розказати? Нормально, панночка з порядного дому запропонує чужому абсолютно чоловіку тепер прогулятися. І він клюнув. Він клюнув, і ми з ним мали неймовірний, тобто він відкрив мені Львів, такий, як ніхто ніколи. І одного разу, йдучи по вулиці Гіпсовій, він мені каже, і для нас спілкуватися віршами було нормально. Він каже, кохана, ось плече моє зіпертись. Солодкий твій тягар, що вмерти можна. Цю вулицю побачила ти вперше, цю вулицю побачити не сміє кожна. Це вулиця злодіїв і ворожбиць. У їхній цех вписатись маєм злом. Мене ти вкрала від усього світу, себе зачарував я від себе саму. Як мені пощастило, що я мала таких хлопців, що зі мною отак от говорили, такою мовою, так? Потім не минуло і рік-два, як наші доблесні лікарі. Тобто факт, що я жива досі і ще бачу, це тільки тому, що я втікала все життя від лікарів. І не буду заходити, бо це дуже довга історія, як я мала не народитися і так далі, чи народитися з ДЦП, шаруванням мозку, сітківки, не знаю ще чого, тобто завдяки лікарям. А потім нарешті мені поставили діагноз туберкульозу очей, який ніколи більше не підтвердився. І я провела майже рік в туберкульозній лікарні. На щастя, маючи стільки розуму, що я не їла цих таблеток, що мені жменю зранку давали. Мені давали жменю, казали, з'їдь дитинку, я казала, добре, добре, і йшла, закопувала їх у фікус в коридорі. Нарешті фікус сок. Я ні одної таблетки не прийняла, я приймала вітамінні краплі, тобто Господь мене беріг.
Бо потім з'ясували, що цей препарат є супершкідливий, що це була чиясь докторська чи чиясь там дисертація, просто експеримент, як от він діє на туберкульозних хворих. Туберкульозу в мене не було ніколи. Бо в мене були вогнища, зв'язані з неважливим. І я попадаю в Ірпінь. Ірпінь, санаторій, і малюючи там безконечно, бо я вже була в коледжі художньому, я знайомлюся з Сергієм Бабайкіним. Там є цей поетом, чудесним поетом. От, який, я не була готова до цього. Це був дорослий чоловік, який мав дружину, ще син їхній, правда, не народився, Богданчик. Але це була розірвана, зранена душа. Українець в російському Києві. Народжений в Горлівці, під Донецьком. Народжений мамою Зозулею, яка в кожному місті залишала дитя, чи ну, така от ситуація. І він ріс на руках бабусі з Полтави. Він вивчив українську мову, він спілкувався українською. Йому було дуже важко. От. Але він був поет. Він був поет, і знову ця поезія, знову ця краса. Знаєте, що Льюіс, Клайв Степлс Льюіс чи Шелдон Бенокін, вони пишуть, що краса може ранити. А оскільки краса – це Бог, любов це, ну, Бог – це любов, скажімо, краса – це є одне з імен Бога. І люди, не віруючи, скажімо, чи язичники, чи люди, які ще не прийшли до Бога, вони можуть через красу прийти до Бога. Вони можуть бути такими чистими, такими неймовірними. Ну, вони можуть, звичайно, поклонятися деревам, стати друїдами чи рунвірівцями, але вони можуть і прийти до Бога. От. І оцей Сергій починає мені писати вірші. Ми переписуємося, ми 10 років переписувалися до його смерті. Як же ж там? Сумую за вами, сумую за вами, за літом холодним, пропахлим дощами, за тим, що було і чого не збулося, за вітром, що вплівся у ваше волосся. Ірпінських ночей фантастичні прем'єри, лісів дивовижі, казкові хімери, а в небі високім, в його яснозорі, зривалися зорі і падали зорі. Сполоханим оленем літо промчало, урвалась мелодія, пісні не стало. Вже й вересень тихо простує гаями, сумую за вами, сумую за вами. Ви надто рано ставите хрести, ще боса пам'ять ходить нашим гаєм, зелений травень з нами ще на ти, і ліхтарі, і ніч, і ми блукаєм. Наших розмов, яка ж коротка ніч, я так багато вам не встиг сказати, я подумки торкаюсь ваших віч, щоб ваші болі в себе перейняти. Завжди один, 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 в юрбі, в житті, в поезії, у вітрі, але приходять іноді листи, немов сонця. Не хочете – не вірте. Минув наркоз, дочитую листа, розвиднілось, і так багато світла. Спасибі, що зняли мене з хреста. Душа, пронумерована душа, розквітла. Так писав Сергій Бабайкін. Він мав необережність вступити в народний рух, він дуже активно рухався, він був довірною особою Бойчишина, який пропав безвісті в свій час. І потім Сергія теж знищили, він ну, не помер своєю смертю. Але залишив оцю ноту захоплення красою. Ноту. Він мені показав Канів, він мені показав Київ, він мені познайомив мене з Кочуром в Ірпені, він мене познайомив з Максимом Стріхою, який в свій час теж своїми верлібрами і ямбами намагався закрутити голову панянці зі Львова. Тобто це, знову ж таки, неймовірне везіння. Навіщо я вам це все розказую? Тому що всі ви є такі самі люблені, як я. І скажете, о, щасливенька, так? Того знала, тата доброго мала там, і дідуся Артемія, що служив літургію. Тобто я вигодувана, якби, причастями щонедільними в часі підпілля. Це не є таке щастя, не всім було це дано, правда? От. Але якщо Господь каже до кожного з нас, я на руках тебе носитиму і на колінах пестити буду,
дає нам таку обіцянку. Кожен з нас є неймовірно улюблений. І якщо ми дуже уважно заглянемо в своє життя, ми знайдемо масу світлих моментів, які нам зараз, в час зрілості, бо тут публіка переважно зріла, ну, скажімо, після 30, м'яко кажучи, от, це вже є пора синтезу, коли ми повинні ці світлі моменти витягати і дуже сильно ними світити. Просто світити, більше нічого. Тільки розказувати, тільки розповідати. А знаєте, в моєму житті трапилось таке-таке, в моєму житті була свята бабуся, в моєму житті була чудова сусідка, в моєму житті був неймовірний хлопець. От, ми всі, скажімо, пережили з вами ну, жертву приношення Нігояна, Жизневського і Вербицького. В нашому житті були ці люди, вони жили в одному часі з нами. Знаєте, Андрій Дорош мені, познайомившись зі мною, делікатно так поцікавився, чи ми би разом не могли якось бути надовше. Так? І пише мені вірша такого: «Птахо моя чорнокрила». В житті воно так і буває. В просторі ми зустрілись, але розминулися в часі. Я сонце крилом дотикаю, для тебе воно сходить тільки. І що ж нам робити, птахо? Летіти чи не летіти? І звідки міг Андрій Дорош уявити, що тільки він мені дав цей в руки папірець, я прочитала, зухвала, значить, особа. Сідаю і пишу: «Вітаю тебе, чорнокрилий, при ньому. Ти в Гамлета свислав цитату: бути нам чи не бути, літати нам, чи, літати чи не літати. Ти сонця крилом дотикаєш, то щастя міряєш кроки. Летимо ми з тобою, Андрійку, тільки що в різні боки». Це Малпа, розумієте, Малпа відповіла дорослому хлопцеві. Тобто це були наші, якби, Стрийко Богдан зробив для мене неоціненний подарунок. Тобто він мені розвинув настільки пам'ять, що мені дуже легко запам'ятати будь-що, що є написано. Мене зорова пам'ять, на слух я погано сприймаю. Тобто мені треба записати, і це назавжди залишається в моїй пам'яті. Мені часом важко викинути, тому я намагаюся погані речі не запам'ятовувати. Потім я мала неймовірних вчителів. Володимир Овсійчук, який зараз доглядають сестри Насельських з історії мистецтва, Євген Лисик, Карло Звіринський, Лев Кощур, Микола Скібінський, тобто всіх не перечислиш, зараз Міля буде їх тут уприсутнювати. Дивіться, Володимир Овсійчук викладав історію мистецтва, але цього йому було мало, і він робив нам вечори барокової поезії, він нам робив вечори Шевченка, він же Шевченко знає, написав грубезну книжку про Шевченка, яку ніхто з вас точно не читав, і навряд чи колись всю прочитає, бо це є томище. І йому було неймовірно боляче, що це нікому не потрібно, те, що він робить. І він, студенти для нього були такі вдячні вуха. Уявіть собі, Овсійчук приходить і приносить нам барокову поезію, нам, першокурсникам відділу живопису, і каже: «Виберіть собі. От що вам подобається, виберіть, вивчіть і робимо вечір бароко». Розказує про мистецтво бароко, до речі, ікона барокова. І читаємо поезію, і слухаємо музику бароко, щоб в нас в голові склався синтез оцього часу. Потім будемо епоху відродження вчити, потім будемо в іншій ці. І я вибираю вірш про любов, звичайно, про дружбу між чоловіками. Дивіться, для чистого вуха дружба між чоловіком, вчителем і учнем, хлопцем – це є щось нормальне. Христос питає: «Чи кохаєш ти мене, Петре, паси мої вівці?» Так? Чи ти... Це є нормальне, це для незіпсутих вух, так? І буквально місяць тому, так, Володимире, ми мали з паном Судоморою зустріч. Пан Андрій Судомора був у нас в хаті. Виявляється, що це його переклад поезії магістра Павла Русина Скросна, яку я вам зараз прочитаю, а потім дівчата, що її співали. Друже, а ні, Севастіану Маді, благородному угорському юнакові, від магістра Павла Русина Скросна на дорогу. Друже, куди ти спішиш? Куди ти спішиш, дорогий мій учень? Куди ж, відгукнись, кроком рушаєш прутким? Кроком рушаєш прутким, покидаючи кратер славетний, там, де божественним чолом мудрості храм височить. Може, озвалась остріж про батьків ненастанна турбота? Може, вітчизни поля кличуть на лоно своє? Може, запрагнув нараз братів своїх славних узріти?
стати, як люблячий брат, в барвному колі сестриць, слушна, здається мені, причина тебе спонукає тут же податися в путь, ге, до угорських осель. Тільки чому ж ти мене, що товаришем був би в дорозі, тут залишаєш мене, вчителя, учню тямки, учню, в якому повір моєї душі половина, учню, з яким я життя по половині ділю, всі мої мрії в тобі, все добро моє, всі сподівання і радощі серця мого, скільки б нема їх в тобі. Як же самотній тепер, крізь життя вже безрадісний ти, як одинокий тепер дні коротати мені? Ні, це над силу мою, сьогодні ж її убуває, плідне і веселе колись, швидко марніє життя. Все забираєш туди, до порогів своєї отчизни. Успіх мій, щастя моє вже не послужить мені. Хто ж мені шану таку віддаватиме? Хто ще крім тебе? Хто ще хвалитиме так скромні писання мої? З ким я скорботну журбу розвіватиму в бесіді милі? Хто ще на вухо мені слово ласкаве шепне? Хто ще металом ясним позмагається гордо зі мною? Добрим угорським вином губи зволожить сухі. Звісно, ніхто ж. Ніхто. Я ж до всього байдужий без тебе. Все набридає мені, все осторожне стає. Навіть солодке вино, наче та полинівка без тебе. В сотах без тебе і мед, наче отрута гірка. Одних рисаків, якщо можна, хай скриготливе гальмо спинить розгонисту вісь. Ну, а коли вже мене, свого вчителя, мусиш лишати тут, залишаючи з ним спокій своєї душі, ідиш над життя дорогіш, моєї душі половину. Хай на щасливих полях щастя не зрадить тебе. Це був Андрій Содомора. Переспів Севастьяна Маді, тобто магістра Павла Русина з Кросна, якесь століття, не знаю, 13-15. Отаку красу мені залишали мої вчителі. Про Євгена Лисика можна говорити безконечно і про Карла Звіринського. Зараз є виставка в Палаці мистецтв на Коперника. На третьому поверсі, щойно відкрилася, я там буду о 3-й годині в неділю, для Радружа в майстерні розказувати про цих людей. Виставка називається «Модерне мистецтво Львова», тобто те, що Звіринський, Лисик і інші хлопці робили в 60-70-х роках, коли треба було малювати тільки портрети Леніна. Ленін в Львові, Ленін на заводі і Ленін ще десь в колгоспному лану збирає колоски і йде з учнями своїми купою. От. В той час Лисик, Звіринський намагалися робити те, що Європа робила, і вчили цього своїх учнів. Мало хто з вас знає, що принести репродукції Сезана чи Ван Гога – це було, ну, кари гідне. Тобто це Матіс вважався проклятий, Пікассо взагалі мови нема. Тобто він не виражав дійсність, це було не реалізм. Все, що не реалізм, було кака. І було проти Союзу. Тобто дуже важливо, дуже рекомендую вам ці речі побачити. Не буду я тут читати віршів Карла Звіринського, це теж людина глибокої душі. Не буду читати вам свого вірша, присвяченого Лисикові, бо час нас підтискає, тобто неможливо все, я не хочу вас занурити. От, може ми щось. Thank you.
нема, всі вже сплять. Зато я не бачу лиця сестри Ярослави і Мір'ям. І я по не на мене, а туди, будь ласка, світло. Хто спить на мій руку? Нервується. Зараз я би хотіла, щоб ви встали, але не треба вставати, ви можете впасти, буде хто спить. Отже, спробуйте руки, покажіть мені свої руки. Так, всі там зараз. Такі руки ви можете зробити ними ще. Але в одну сторону всі, от уважно так. Тепер всі повторяють за мною, але голосно. Мамо! Який в моєму житті теж є чоловіком моєї любові. Бо отець Себастьян не просто мені приніс віру, він мені також замовив першу в житті ікону. Він сказав, намалюй розп'яття. Я закінчувала інститут, я не вчилася на сакральному, тоді не було ще іконописного факультету. Я вчилася на малярстві, на живописі. Намалюй мені ікону. Це так, як маленький принц сказав Екзюпері, намалюй мені баранця, так? Чи намалюй це? Я намалювала чоловіка, це він сказав, ні, подивися собі ікони і намалюй мені Ісуса. Тобто там трошки інше, це не просто м'язи і фігура чоловіка, це щось інше, це розп'ята любов, так, намалюй мені це. От, моє перше розп'яття було в церкві Михаїла, потім моє розп'яття є в УПУ, в каплиці Стрітення, і є в церкві Святого Йосифа. Розп'яття з святим Вінкентієм біля ніг. Тобто розп'яття є одна з моїх найулюбленіших тем. Також є в церкві Клементія Папи на Чупринці. Висить розп'яття, яке називається, тобто кожне з них має назву свою. Ще є одне в Канаді. Вже нема, верніше, його недавно, я довідалася, що його знищили. От, синтезі, повністю замальований, non-existent. І отець Себастьян привіз мене в Дору, показав мені монастир, показав мені отця Порфирія. Отець Порфирій сказав, вступися, йди геть, ти спокуса. Бо я була в штанах. Вступися. Але тим не менше я мешкала в цьому монастирі і вибирала свій життєвий шлях. Чи мені йти в монастир, чи мені створювати родину. Я думала, що я розірвуся, бо мені однаково хотілося малювати, славити Бога, співати в церкві, і мені дуже хотілося мати дітей, мати родину. Я тоді ще не розуміла, що можна мати духовних дітей, можна мати безліч дітей, скажімо, яких ти будеш пригрівати, пригортати, а як же ж я, чи я собі не буду ходити. І якби не отець Роман Досановський, бо є Тарас Досановський і Роман Досановський, сказав мені, стоп, невже ти думаєш, що якщо ти вибереш якийсь шлях, один чи другий, мусиш вибрати? Невже ти думаєш, коли ти вибереш, допустимо, монашество, чи вибереш подружжя, Господь скаже, фей, Іванка, що ти вибрала? Як ти могла так помилитися, так розчарований в тобі? Невже ти думаєш, що Господа не буде в твоєму шлюбі? Чи Господа не буде в твоєму монастирі, де ти будеш це? Однакові шляхи є добрі. Тому що мені говорили так, ну є шлях богопосвячених осіб, він є більш досконалий. І є подружжя. Родина, діти, пеленки, коняки. Хочеш, будеш мати. Так? Ні. Тобто і там, і там. І дуже цікаво, я тільки тепер про це розказую, бо до мене щойно це дійшло. Вага слів святого отця Порфирія, який мене висповідав, ми приїхали з Михайлом. Я показую, будь ласка, мій наречений Михайло. Він висповідав нас спочатку, і тоді він каже, благословляю вас, діти. Ти будь попом, поклав йому руки на голову, а ти будь монашком. Ти будь монахином, а ти будь попом. Нормально, так це
навчання прийшли так. Ми і так нас і вийшли. Він піп, я монахиня. Тобто, що значить монахиня? В чистоті, чистота, убожество, послух. Ні? Три речі. Ну, намагаємося. Намагаємося. Нелегко. Отже, отець Селастян, прекрасні отці Чаровські, Андрій Галаза, всіх я ним написала сьогодні. Але був один серед них. Був серед них один, який прорвав, скажімо, моє бачення Бога, яке я винесла з дитинства. Кожен з нас має свого дитячого Бога. І це є дитячий садок, потім ми переходимо в школу. Отже, він, скажімо, відкрив клітку, з якої вилетів птах. Це був теперішній владика Парижу, а колись отець, а тоді ще хлопець, семінарист Борис Будяк. Він приїхав до Львова, звичайно, кучері, сині очі, високий, гарний хлопець, який сказав, ну, давайте помолимося, так, перед їдою. І почав спонтанно говорити з Богом, так, як я говорю зараз з вами. Дякую тобі, Господи, так, що ти нас всіх зібрав, так, так. Для мене це було щось несамовите, бо я знала головні канонічні молитви. Виявляється, з Богом можна так. Він каже, ну так Богові ж Ісусові ж було 33 роки, він дивився, він такий, як ми, він подивився і знає. Потім, пізніше трошечки, це 90-ті роки, отець Яків Ферк перший раз привіз українською мовою Новий Завіт. Я змогла прочитати його просто як детектив, як якусь неймовірну історію. І тут почалося, тобто це було нове плато мого контакту з Ісусом як особа. Я зрозуміла, що це є особа, яка зазнала, яка жила, народилася від жінки, єврейки, Мір'ям, яка жила в Вифлеємі юдейському, яка терпіла холод, голод. Я, скажімо так, не їхала ще на Святу Землю з отцем Селастяном, він ніяк не збереться мене запросити. Але я це можу собі прекрасно уявити, і Свята Земля є скрізь. Отець Михайло Шполянський, інший чудовий священник, казав, а я тут у себе в Кінбурнська коса, значить на своїй святій землі перебуваю. Тобто скрізь є Земля Свята. Отже, це було моє нове становлення, мій новий діалог з Господом. І також варто згадати отця Генрі Навлена і Жана Ваньє. Це вже вихід, ну скажімо, на іншу планету. Люди з вільного світу, люди з Європи, чи люди, які були віруючі, по-перше. По-друге, вони не просто віруючі, вони ходили в церкву, вони реально зробили якийсь рішучий крок в своєму житті. Наприклад, Генрі Навлен залишив блискучу кар'єру, не пам'ятаю, там дипломата чи когось там, і для того, щоб жити з неповносправними особами, з таким Адамом, він написав книжку «Адам» потім. Жан Ваньє також. Мені відкрився світ дух, душа, тіло. Тобто, що таке тіло, що таке душа, що таке дух. Ага, виявляється, ми живемо в тілі тільки 100 років, максимум, так? А потім починається допіру, так? Ось наші, скажімо, наше буття, перебування, що таке буття. Оці всі речі мене постійно якби цікавили, і вони знаходили моя спрага. Пам'ятаєте, я вам казала жажда. І пам'ятаєте, на Христі одні з останніх слів Христа прагну. Прагну. Чи він води, як людина, скажімо, на 40-градусній спеці розп'ята, присвячена до Христа, чи він теж прагнув любові, прагнув спілкування, прагнув бачити. І отець Чистяков Олександр пише про спрагу з великої літери, яку повинні відчувати всі християни, тобто вони мають бути спраглі слова. Оскільки я почала малювати ікони, для мене слово стало дуже важливим. І оскільки слово стало тілом і поселилося між нами, тобто кожного разу малюючи наступну ікону, я начитуюся наперед текстів, пов'язаних з цією подією. Мене страшенно пробиває на церковно-слов'янську мову. Виною цьому є отець Іван Гриньох, з яким я теж, здавалось би, випадково познайомилася в Мюнхені. З легкої руки Євгена Сверстюка, який сказав, мала, в тебе жахливі окуляри, тобі треба негайно їхати в Мюнхен за окулярами, так? Я кажу, хто мені там їх запропонує, ну отець Гриньох, звичайно.
який знаходився в той час в Мюнхені, купив мені окуляри, які мені служили там років 20. Тобто я нарешті побачила світ стопроцентно, тобто мої очі скоригували. Чому я досі бачу, чи чому, маючи 0,01% зору на одне око, в мене такий резерв акомодації, що я 100% бачу в окулярах, це ніхто не може пояснити досі. І чому я народила 5 дітей без кесарівського, наприклад, лікарі, наші лікарі подивовані. Натомість бельгійські лікарі казали, пані, а навіщо напружувати м'язи лиця? Яке відношення має та частина тіла, якою ви будете родити, до вашого обличчя? Народжуйте собі, будь ласка, і співайте, боліться, усміхайтеся, чому ви маєте кричати і напружувати лице? Так? І такі прості якісь речі. Я говорила про справу, я говорила про оця Ганьоха, який мене присадив на церковно-слов'янську мову. Дивіться, простий сюжет Благовіщення. Я малюю ікону Благовіщення, я відкриваю Євангеліє церковно-слов'янською мовою і читаю. І сказала Марія, відкиля мені цілування Єсіє. Яке цілування? Тобто привіт. У нас перекладно, і почула привіт Марії, а євреї ж віталися поцілунком миру. Шалом. Шалом означає діяльний мир. Бо ще є Ірині, Ірина, ім'я Ірина походить мирна, мир. Це є мир без війни, відсутність війни, це є Ірині, пасивний мир. Натомість шалом це є активний, я миротворець, так? Шалом, не обіймалися. І почула Марія цілування ангела. Здивувалася Марія, каже, відкиля мені цілування Єсіє. І тоді ангел каже, ось, бо там твоя родичка вже, мовляв, шостий місяць, у тій, що її звуть неплідно. І зібралася Марія швидко, пішла в Юрську околицю, приходить до Єлизавети, і коли почула Єлизавета цілування Маріїно, здригнулося дитя в її утробі. І це називається зустріч Івана Хрестителя з Ісусом. Перша зустріч, коли вони зустрілися. Так що, виявляється, ангел поцілував Марію. Марія несе цей поцілунок дуже швидко в Юрську околицю в місто Юди. Передає його Єлизаветі. Розумієте, як воно міняє емоційно, як воно міняє смисл Благовіщення? Уявіть собі поцілунок ангела, так? І відповідно воно впливає на мою іконографію, на те, як я пишу ікони. Я дуже люблю багато текстів впихати в ікони. Цей ескіз, який ви бачите, це є так звана заявка. Лисик нас вчив, треба зробити заявку спочатку. Тобто заявка на щось. От, я збиралася розписувати церкву Святого Йосифа. Це є дипломна робота. Написано дипломний проєкт навіть. Це є одна з нереалізованих моїх мрій. Тобто я хотіла колись розписати цілий храм. Практично мені майже вдалося, бо котлеця стрітання є розписана в руку. Ще не закінчена, ще там одна стіна. Але мені дуже хотілося створити гармонійний храм з фресками, з іконостасом, з ризами, з дзвонами, з чашами, виконаними в одному стилі. Те, що я бачила скрізь на Заході, те, що є в Польщі, тобто те, що є у Франції, там існують комісії, в нас теж є комісії, які дуже ретельно. Не можна цвях забити без дозволу комісії, не можна нічого кіч, пластмасову квітку причепити. У нас поки що це дуже тугий шлях, але я, на щастя, маю позитивний досвід від співпраці з церквою. Тобто я знаю, що існують священники, які цінять мистецтво, розуміють мистецтво, хоча їх є на пальцях одної руки. Але я їх знаю. Наприклад, мало хто з них знає, що у Львові є 4 тисячі ікон Національного музею, що є Богородчанський іконостас такий величезний, що неможливо впхати в одну кімнату, що нема такого храмового місця, де б його виставити, його фрагменти не складуть. Він так чудовий. Це щодо мого мистецтва, щодо людей, щодо любові. І що, Наталочко, закругляйтеся вже? Ти не показуєш так? Ти мала так показувати. Я підготувала багато гарних вам ще якихось думок, але не хочу вас знудити, бо буде чай, буде солодкий, я б обіцяла. Серед нас є солодкий Роберт. Мене питалися, хто це такий солодкий Роберт? Це мій коханий кум. Він мені сам щось. Має очі, що це не буде.
послухатися чудесне помноження п'ятки зараз. Щоб ви всі вирішили, то кожен має ламати і буде ваша розбільшення. Нам сказали, що буде дуже мало людей. Ну, то є мало, то є ніс фактично. І так що ми зможемо продовжити нашу бесіду. Я просто... Останнє ще, що я забула. Тобто рівень, який мені задав отець Борис Гудзяк, тримався до 3 роки тому, що він був. Далі зі мною відбулася метаморфоза. Тобто я була дуже щаслива і задоволена своїми відношеннями з Господом. Я вважала, що це вже як більше і не треба. Все так добре. З'ясувалося, що там ще ого-го. Дорога далека, виявляється. Я познайомилася з усім Іваном Рибалком в Криворівні. От, і що значить познайомилася? Я була на літургії, під час якої щось трапилося. Я почула слова: «Ти син мій возлюблений» на Йордані, так? Що сказав голос з неба? «Ти син мій улюблений». І отець Іван дуже просто пояснив, що це звертання до кожного з нас. «Ти дочка моя улюблена, ти улюблена». Я маю 5 своїх дітей фізичних і ще не знаю скільки інших. Що означає «ти улюблений»? Тобто кожна моя дитина є улюблена. Добрі батьки, ми намагаємося бути добрими, не фаворизують когось одного. Чи не виділяють хвореньку дитину, вона більше улюблена, вона хворенька, але всі решті теж хороші. Отже, я улюблена, тобто все мені, вся краса світу, всі неймовірні речі, неймовірні пригоди, неймовірні якісь... Ну що може дати Бог улюбленій своїй дитині? Ну він, дивіться, що він дав Ісусу, він мав одного сина, так? І як він з ним поступив. От. Тобто ми є улюблені. Це на мене, ну воно вас не мусить зараз пробити ця фраза, ну мене вона пробила. Тобто для кожного є така фраза в житті, яка раптом на мене впав водоспад благодаті. Мені в той час було потрібно чайну горняточку. Я прийшла, я хочу туди. І раптом Ніагара падає мені на голову. Ну, слава Богу, без травматичних екзицин. Але я вам хочу прочитати коротесенько, що таке, коли водоспад падає мені на голову. Так? Як є жити, коли водоспад? Перше, водоспад є тільки в горах. Переважно треба йти в гори, треба піднятися, аби їх видіти. Що це таке водоспад? По-друге, у водоспадах завжди чиста вода. Годі собі уявити, що та вода стоїча або брудна, як десь в озері чи в Калабані. Ні, та вода весь час біжить, вона весь час в русі, вона грає і світиться всередині. По-третє, кожний водоспад бере свій початок в ріці, а ріка в джерелі. То навіть малі діти знають, а де шукати джерело? Писав Іван Павло II, святий, що підшукати джерело треба йти в гори. Він то файно пише, бо сам багато в горах набувся. По-четверте, всі водоспади мають свої імена, так як люди, Урка, Шепіт, Рокіт, або від назви рік Ніагара чи Вікторія, або від назви гори, з якої паде, Айтодор чи Учанцу в Криму. По-п'єте, скільки тонн води, що хвилі з гуркотом паде на землю, то єдин Бог знає. А як чоловік зачне то рахувати, то хіба без відром бігав і міряв. І сам водоспад того не знає. Так і людина водоспад не зміряє благодаті, яку через неї Господь виливає на інших. І то йому не треба знати, бо він лише водоспад. По-шесте, з водоспаду можна черпати воду, можна купатися. Скакати з него в бочках не рекомендовано. Хоч всюди є такі варіанти. Черпає кожен, як може. Хто ложку, хто горнем, а хто тягне цистерну. Хтось сидить собі на березі та й мислить, що то його нич не обходить. А з водоспаду якась бризка паде на нього, і, о чудо, він вже щасливий, як той сотник Льонкін, вже на нього кров Господня з Христа бризнула. І йде той чоловік межельон, і вже не може бути, як раніше, бо і його то зачепило. Бо чується таким щасливим, сильним і дужим, що горе би перевертав, а перед хвилею хотів тупитися, бо не видів сенсу життя. Отакі вони є ті водоспади. Сліпому важко пояснити, яке то чудо, бо руками його не обхопиш. Щасливі ті, що живуть коло водоспаду, хоч може часом хотіли би вже трохи спокою і тиші. А воно гуркотить день і ніч. Щасливі ті, що приходять черпати з ним. Ще одна
на завершення така молитва. Господи, кажуть, тобі приємно слухати наше лепетання. Лебедіння, шемрення, лопотіння, балендіння, балакання, тріскотню та ляпання, яке ми, земляни, гоноровано звикли називати молитвою. Прийми ж, благий і довготерпеливий, і моє булькання, і намагання мовити тобі слово. Ти ж бо слово життя, ти матір, що з усмішкою нахиляється над дитям і, дивуючись, втішається з його перших слів. Ти сам знаєш, що я хочу сказати тобі, Господи, мого життя. Знаєш це раніше, ніж тінь думки торкнеться мого серця. Тож візьми мою молитву, Господи. Візьми всю вдячність і любов до тебе, на яку я спроможна. Подив своєї величі із усього видимого, а особливо невидимого. Мій смуток за всім, що ще не є світлом, і за всіма стрілами, які не попали в ціль, і які взагалі десь загубилися. Візьми мою молитву і скеруй її туди, куди потрібно. Ти сам знаєш, Господи, вона твоя, для тебе, і я твоя також. Люблю тебе, Раулі. Дякую. Тепер не буде, то вже кінець, що?